Приготуємо сьогодні ягідний пиріг, який ніжніший за хмаринку. Готується він швидко, легко та просто. На початок приготуйте 2 миски. Візьміть 3 яйця та відділіть жовтки від білків. З жовтків приготуємо тісто для основи, а з білків приготуємо дуже ніжне суфле. Цей пиріг дуже економний, але виглядає так розкішно, наче з дорогої кондитерської. Тепер додаємо до жовтків 2 столові ложки сметани. Також 2 столові ложки цукру, щоб було солодко, ванілін, і щоб наш коржик був дуже м'якеньким, додайте 1 чайну ложку розпушувача. Всі інгредієнти потрібно між собою змішати. І далі додамо 270 г борошна. Борошно потрібно просіяти через сито. Борошно додавайте поступово. Перемішайте борошно лопаткою і додайте 80 г розтопленого вершкового масла. І тепер з цього всього потрібно замісити м'яке тісто. Якщо додати багато борошна, тісто буде твердим. І якщо з якихось причин тісто у вас вийшло твердим, додайте до нього трішки сметани, воно стане м'яким. Тісто м'яке, але воно не є гладке та однорідне, таким повинно бути. Покладіть його в пакет та у холодильник приблизно на півгодини. Ну що, у мене вже пройшло півгодини. Візьміть тісто та відділіть від нього 1/3 частину. Цей кусок поки що відкладаємо. Можна покласти в холодильник або в морозильну камеру. Більшу частину тіста потрібно викласти по формі. Пергамент не потрібно, тому що тісто досить жирне і воно гарно відстає від форми. До речі, діаметр моєї форми 20 см. Приготуємо суфле. У миску виливаємо білки, додаємо ванілін та дрібку солі. І починаємо збивати міксером. Як тільки утворилась піна, додаємо 3 столових ложки цукру. Цукор додаємо поступово. І так збиваємо, щоб білки дуже добре тримали форму. Все, у мене білки вже готові, тримаються купи. І тепер до білків додайте 400 г сметани. Сметану можна замінити йогуртом або жирними вершками. Акуратно перемішайте, щоб білки тримали форму. Все одно форма буде потихеньку втрачатися, але це не страшно. Тепер додаю 2 столові ложки крохмалю та 1 столову ложку борошна. Я додаю ще до крохмалю борошна, тому що мені здається, що з борошном це суфле тримає гарнішу форму і воно не падає. І знову акуратно перемішуємо, щоб хоч якась та й форма збереглася. Прийшов час додати ягоди. Я додам лохину та малину. Тут приблизно 200 г ягід загальних. І до ягід потрібно також додати крохмаль, щоб вони дуже сильно не випускали сік, щоб тримались купи. Крохмалю 1 столову ложку. Або, якщо немає крохмалю, додайте борошно. Інколи буває, що якраз 1 ложки крохмалю та й не вистачає. Ці ягоди потрібно вмішати в суфле. По можливості додавайте без соку, щоб сік не зіпсував наше суфле. І теж акуратно перемішайте, без зусиль, просто щоб злегка перемішати ягоди. До речі, можна брати будь-які ягоди, фрукти, нарізати і буде теж смачно. Перекладаємо суфле в нашу форму. До речі, якщо ви готуєте на якесь свято або на велику кількість людей, то готуйте подвійну або потрійну порцію, тому що цієї порції вистачає десь на 4 людей. Отак легенько втрамбували, і тепер треба знайти кусок тіста, який ми залишили, і потерти його на грубій терці. Отак до самого верху. Все, пиріг вже готовий, потрібно ставити випікати. Випікається він приблизно 35-40 хвилин або до рум'яної скоринки при температурі 180 градусів. Дуже важливо дочекатися, щоб цей пиріг добре вистиг, тому що суфле, поки воно гаряче, воно дуже сильно ніжне. І коли його розрізати теплим або гарячим, це суфле всередині просто розвалиться. Але якщо ви готуєте просто для себе і вам не терпиться вже його розрізати, то можете розрізати, нічого страшного не буде. Ну і, звичайно, посипте цукровою пудрою перед подачею охолоджений вже пиріг, тому що так буде красивіше і смачніше. Ну і все, розрізаємо пиріг. У мене він не дуже холодний, тому довелося зрізати його теплим. Ви тільки погляньте, який він повітряний, ніжний, а який смачний, що просто не передати словами. Все, я пішла насолоджуватись, а ви підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!